Одна із засновниць міжнародного жіночого руху «Фемен» Оксана Шачко укоротила собі віку у Франції. Їй був 31 рік. Жінка наклала на себе руки у своїй паризькій квартирі. Біля себе лишила записку. В ній звернулася до місцевої богеми, з якою останнім часом тісно спілкувалися. На клаптику паперу написала лише одне речення «Ви всі фейк». За словами подруги загиблої, це вже не перша її спроба самогубства. За останні 2 роки заподіяти собі смерть Оксана Шачко намагалася двічі.